Поряд з аптекою зустрічаємо хмельничанку Світлану Горякіну. Вона каже, вирішила придбати медичні маски та антисептик. Додає, маски купує про всяк випадок, а от антисептиком останнім часом користується щодня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а є наявності? Хочу придбати маску. Масок, на жаль, немає, обіцяю, що понеділок буде. Добре. А антисептики для руки? Антисептик скоріше буде після обіду. І скіп. Те, що є, це скіп, піплина стоїть, що можна зараз використовувати. Ага. Самі зробити, так? Да? Люди щодня через одного запитують і маски, і антисептики, каже завідуюча аптекою Ірина Максимова. Ми отримуємо просто в зв'язку з такою ситуацією в Україні, ми отримуємо їх чайними ложками, можна сказати. Ну, отримуємо. Обіцяли, що в понеділок будуть маски. Не знаю. Чекаємо. Зараз можна будь-який спиртовий розчин готувати, саме зараз весь інтернет рясний цими. І він дійсно допомагає. Там береться 50 мл спиртового настойки або чистого або спирту, 50 мл води і додається гліцерин для смягчення, щоб не сушило кожу. Можете додати ще ефірні масла, щоб убити запах спирту. Світлана Горякіна у аптеці купила спиртовий розчин календули та гліцерин. Каже, буде антисептик робити вдома. Не масок. Ні, антисептиків ніде нема. Мені порадили зробити антисептик для рук самостійно. А маску теж радять зробити самостійно. Зараз піду все шити, робити. Будемо якось виходити з цього положення. Аби зарадити дефіциту масок, їх відшиватимуть у Хмельницькому, каже директор Хмельницької комунальної аптеки Ольга Кадуцька. Ажіотаж, звичайно, є. І попит дуже великий. І, можливо, ми такий попит не зможемо забезпечити, але отримуємо ми маски. По ціні 15 гривень закупка за одну штуку є скільки хочеш, постачальники такі є. Але нам ця ціна не підходить. Я вважаю, що це вже занадто для однієї маски. Тому впроваджує, скажімо так, власний відшив масок. Ми зараз закуповуємо сировину, з якою будемо шити. Орієнтовну ціну ми вже прорахували, це буде 6 гривень за маску. За словами Ольги Кадуцької, масками власного виробництва вони планують забезпечити незабаром потребу хмельничан у цьому засобі захисту. Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.